заступник голови Українського інституту національної пам'яті Володимир Теліщак, тема лекції якого звучить «Національна пам'ять та виклики війни». Будь ласка, пане Володимире, вам слово. Дякую. Усім уже доброго вечора. Так, мабуть, як і перший ключовий лектор сьогоднішнього дня, почну свою розмову з подяк і перепросин. Так, не буду порушувати традицію. Я насправді, тому що насправді я щиро вдячний і Кума, і особисто Ігорю Шупаку за запрошення до інституту долучитися до цього, ну, безумовно, неймовірно цікавого і корисного заходу, плідного заходу. Для мене надзвичайно було цікаво почути, прослухати усі доповіді, тому моя друга величезна подяка – це усім попереднім спікерам, які фактично увесь день і говорили на цю тему, яка окреслена як моя тематика «Національна пам'ять і виклики війни», тому що всі доповіді, всі розмови в тій чи іншій мірі зачіпали якраз ці питання, про які ми зараз будемо говорити. Тому щира подяка усім попереднім спікерам, і в тому числі за те, що так зарядили аудиторію, що уся аудиторія дочекалася і мого виступу, да? За що також дякую. І водночас я хочу усіх перепросити, тому що насправді достатнього залишалося невизначеним, чи я зможу приїхати, чи зможу взяти участь у цьому воркшопі, тому насправді великого часу на підготовку повноцінної лекції у мене не було, тому швидше тому не встиг і підготувати і відповідні картинки. Тому, за що я перепрошую, відповідно, вам доведеться просто слухати мої міркування на цю велику і важку тему. Коротко про себе. Я, в принципі, в Українському інституті національної пам'яті працював, щоправда, з перервою з часу його створення, ще з 2007 року. Перерва це була якраз з роки Януковича, коли інститут був трансформований в науково-дослідний інститут, але в 2014 році я повернувся в інститут і з того часу працюю на посаді заступника голови інституту. І Український інститут національної пам'яті не є науково-дослідною установою зараз, це є центральний орган виконавчої влади, який реалізує державну політику у сфері відновлення і збереження національної пам'яті. Відповідно, ми в інституті за формальними ознаками є бюрократами і чиновниками, яких ніхто не любить. Так, в Україні традиційно. Ну, інститут не є винятком. Хоча насправді, на щастя, нам вдалося вберегти людей від повного погрузки у цю бюрократичну рутину. І насправді в нас працюють дуже класні фахівці, експерти, які чверть співробітників інституту, це не науково-дослідна установа, але чверть співробітників інституту з науковими ступенями, в принципі, з досвідом і наукової, і викладацької роботи. Тому, в принципі, дуже хороший і класний колектив у нас. Так, але тема в нас, яку запропонували обговорити організатори, це національна пам'ять і виклики війни. Ну, думаю, ніхто не буде уже зараз дискутувати, сперечатися, що насправді національна пам'ять як форма колективної пам'яті є важливим чинником, на якому ґрунтується національна ідентичність. В цьому всіх нас переконав Путін з його тривалими промовами про історичне минуле.
Відповідно, формування національної пам'яті та розвиток національного наративу є безпековим чинником кожної держави, що забезпечує її легітимність та спадкоємність поколінь. Але перед тим, як говорити про нинішні виклики, хочу все-таки звернутися до минулого, так, до витоків і початків цієї війни, про які вже згадувалося, адже ж ця війна почалася не 24.02.2002 року і навіть не 20 лютого 2014 року. Так? Тому я хочу, щоб ми пригадали тези російського генерала Герасимова про війну нового покоління, які доволі широко цитувались в Україні і світі 10 років тому. Так? Цитую. Правила війни суттєво змінилися. Зросла роль невійськових способів у досягненні політичних та стратегічних цілей, які в низці випадків за своєю ефективністю значно перевершили силу зброї. Акцент використовуваних методів протистояння зміщується у бік широкого застосування політичних, економічних, інформаційних, гуманітарних та інших невійськових заходів, які реалізуються із залученням протестного потенціалу населення. Це він писав у 2013 році. Фраза стала відомою чи широко знаною після 2014 року, після початку вторгнення Росії в Крим і на схід України. Але насправді цю тактику Росія проти України використовувалася з того часу, коли прийняла рішення на повернення України в свою колоніальну імперію. Як вважають фахівці, це сталося щонайпізніше після Помаранчевої революції. Саме з того часу з'явилася і Георгіївська стрічка. І, в принципі, проти України розпочалася системна, широкомасштабна інформаційна агресія, з величезною складовою, якою було якраз посилення розколу в Україні на історичній основі, на регіональному рівні, протиставлення регіонів, протиставлення підходів до минулого. Ну, з таких прикладів, які можемо навести, це пам'ятник Катерини II в Одесі, новоділ, який був споруджений у 2007 році за кошти російського Россотрудничества, і якраз який є яскравим показником цієї інформаційної кампанії, спрямованої на сіяння розколу в Україні довкола історичних питань. І багато інших конфліктів, пов'язаних в Україні довкола історичної тематики, насправді мали за собою російське коріння більш явно чи менш явно виражене. І тому ця фраза, яка довгий час в Україні користувалася популярністю і в наукових експертних колах про війну пам'ятей, насправді виглядає з погляду сьогоднішнього дня, коли ми розуміємо про оцю гібридний характер російської агресії, що це дуже часто це була не війна пам'ятей, а війна пам'яті з пропагандою. Так, війна пам'яті з російською пропагандою, і витоки цього протистояння пам'яті і пропаганди це ще в Радянському Союзі. Достатньо пригадати, знову ж таки, тут ми багато сьогодні говорили про Другу світову війну, про досвід усної історії, але ж і є такий факт, непоодиноко зафіксований, що фронтовики відмовлялися говорити про те, як було їм на фронті, так, тому що їхня фронтова правда відрізнялася чи суперечила офіційному наративу, офіційному тим стереотипам, які були сформовані. Да? Ось в Україні знову ж таки оці конфлікти довкола минулого якраз використовувалися для того, щоб вбивати розкол і на цьому формувати, зберігати чи намагатися зберегти Україну в російському інформаційному полі. І як не прикро констатувати, Україна тривалий час виявлялася не готовою до цієї гібридної війни.
не готовою, передусім інтелектуально. Так, і тут багато причин. І в цій неготовності, а також в успішності російської пропаганди в окремих регіонах важливе значення мало якраз нерозвиненість державної політики національної пам'яті в перші чверть століття української незалежності. Так, з моменту здобуття незалежності України з 91-го року державна політика пам'яті як складова гуманітарної політики творилася ситуативно в загальному річищі лавірування між полюсами суспільної думки. Не була визначена місія і базові цінності такої політики. Відтак не було вироблено чіткого бачення політики пам'яті відповідно до викликів посттоталітарного суспільства, подолання стереотипів і міфів, викликаних комуністичною пропагандою. Цю тезу ми, як в інституті, завжди говорили і повторяли, і вона, насправді, відображає ту реальність, яка в нас була. Також ще одною проблемою, яку ми завжди звертали увагу і відзначали щодо попередніх десятиліть, це розрив між історичною наукою та масовою свідомістю. Місце виважених історичних досліджень займали часто популістські публікації в засобах масової інформації, що не лише не сприяли формуванню чіткого бачення спільного історичного минулого, але й продукували чергові міфи. В результаті для частини українського суспільства сформовані радянським тоталітарним режимом стереотипи і міфи тривалий час залишалися важливою частиною їхніх світоглядних уявлень та впливали на їхні оцінки історичного минулого і сьогодення. І саме ці групи населення були і є основними об'єктами інформаційної агресії Росії та джерелами формування п'ятої колони. Відсутність цілісної державної політики впродовж перших чверті століття незалежності спричинилась із збереження значних регіональних, вікових та освітніх розбіжностей в оцінках тих чи інших історичних подій та осіб. І тут я би також хотів звернути увагу на оцю інтелектуальну неготовність до спротиву. Це якраз і те, що навіть в роботах тих, хто вважали себе експертами, фахівцями в питаннях там пам'яті, державної політики, пам'яті в Україні, в них майже немає, не присутні або зовсім відсутня якраз ось ця складова російського впливу на політику пам'яті в Україні. Тому питання залишається, наскільки це був свідоме ігнорування такого важливого чинника при аналізі сфери, чи несвідоме ігнорування, тобто вони не були спроможні розпізнати його. Але як з одної, так і з другого боку виглядає, що ті, хто фахівці, які претендують на експертизу в питаннях пам'яті, все-таки не є достатньо, їхня кваліфікація не є достатньою для повноцінного аналізу. Так? Тому до висновків також треба, таких висновків треба ставитись з відповідною критикою. Так, але істотні зміни в сфері пам'яті в Україні розпочалися після Революції Гідності уже в умовах російського вторгнення в Крим та на Донбасі. Розпочався активний процес подолання спадщини тоталітаризму, передусім із впровадженням тих заходів, які в публічному інформаційному просторі отримали назву декомунізації, хоча насправді це процес дещо ширший, так? І він включає в себе не лише усунення з публічного простору символіки комуністичного тоталітарного режиму, але і активне відкриття архівів, в першу чергу архівів, документів Галузевого державного архіву Служби безпеки України, і зміна ставлення до і оцінки, і розуміння якраз ключового, про що сьогодні говорилося, ключового міфу російської імперської пропаганди, це міфу Великої Вітчизняної війни. Так, з 2014-15 років якраз почався процес відмови України від збереження
російських підходів до пам'ятання Другої світової війни, який проявився в 15-му році. Був прийнятий закон про увічнення пам'яті про перемогу над нацизмом в Другій світовій війні на заміну закону про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні. В принципі, розпочався процес зміни навіть календарної дати, зміни гасел, символіки і підходів, так, до вшанування. І це, як на мене, надзвичайно важливий момент. Ми, як Україна, відмовилися від тих радянських підходів до пам'ятання, коли в основу пам'ятання залишалася перемога, подвиг і слава переможцям. Так? Коли ми насправді розпочали розмову про те, що війна є зло. Так, на державному рівні, і якраз ось ця особливість відрізняє українську пам'ять про Другу світову війну від російської. Так, пан Сергій Пархоменко навів надзвичайно цікаві приклади, і навіть з гімнастеркою як одягом, який ідентичності, так, визначає ідентичність. Але це, але в його виступі мені ще один аспект, який не був проговорений. Насправді, ось ці елементи, які активно просувалися в Росії і продовжують просуватися, вони спрямовані ще й на мілітаризацію суспільства. Так, причому мілітаризація суспільства специфічна. Коли війна сприймається як ми можемо повторити і парад перемоги, коли про страхіття і жертви, і втрати не говориться, але формується такий красивий образ війни, де ми переможці, так? І ось і одночасно культивується чи відроджується оцей культ готовності померти за вождя. Якщо ми можемо пригадати, це якраз в 15-му, здається, році оця пісенька, яка з'явилася дитяча, «Дядя Вова, ми з тобою», так? Яка була популярна, мала там в Росії мільйони переглядів і так далі. Так? Дядя Вова, якщо дасть приказ дядя Вова, ми умремо. Да? Тобто, такі слова також є в цій пісні. Тому ось цей підхід, такий мілітаристський підхід, де війна розглядається не як страхіття, не як жах, і сьогодні використовується Росії для якраз мобілізації, для ведення свого людського потенціалу для ведення війни. В Україні ж насправді зміна оцього розуміння війни як зла, вона, в принципі, починає все активніше бути присутньою. В принципі, і якраз в останнє оце десятиліття вона війшла і в офіційний календар, реформа якого завершилася лише минулого року, коли були внесені зміни до законодавства, і з минулого року в Україні 8 травня є Днем пам'яті перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, а 9 травня є Днем Європи. Так, це про минуле. Російсько-українська ще одне, коли ми говоримо про процеси декомунізації, які розпочалися в 14-15 роках, все-таки українці не лише змінювали поступово ставлення до комуністичного режиму і діячів, але загалом до російської імперської політики, хоча
все-таки це усвідомлення колонізаторської суті російської політики в Україні та в інших зайнятих нею територіях в історичному минулому, воно все-таки на масу, на загальному рівні закріпилося вже після широкомасштабного вторгнення. Російсько-українська війна стала наймасштабнішою континентальною війною в Європі після 45-го року. Для України нинішня війна – це війна за державну незалежність та ідентичність, про що вже сьогодні неодноразово згадували. Повномасштабна війна кинула виклики та кардинально загострила проблеми, пов'язані з подальшою консолідацією українського суспільства та представленням національної позиції в історичній, культурній і соціогуманітарних сферах. Заявлена лідером російського нацистського режиму денацифікація України по факту стала оголошенням геноциду і наміру знищення українців як нації. Відтак ця війна, крім відверто загарбницького наміру захопити території і цінні природні ресурси, є ще й війною за збереження українського етносу, українського народу, української нації як такої. І коли ми говоримо про ці зміни, які склалися в свідомості українських громадян після широкомасштабного вторгнення з погляду чи в сфері національної пам'яті, то тут ми, можливо, виглядати таким парадоксальним моментом, але насправді широкомасштабне вторгнення знівелювало російську пропаганду. Фактично вторгненням усі ті наративи, чи багато, ну не всі, але багато тих наративів і стереотипів, які насаджувалися російською пропагандою в попередні десятиліття, були фактично знищені і зруйновані. Так? Показовими, ну, для мене такими свідченням показовими стали результати загальнонаціонального опитування, яке було проведено соціологічною групою «Рейтинг» наприкінці квітня 2022 року. Тобто через 2 місяці після початку широкомасштабного вторгнення. І ось які зафіксували, що відбувся різкий перелом в поглядах українського суспільства щодо будь-яких маркерів, пов'язаних з країною-агресором. Відбулася декомунізація та дерусифікація суспільної думки. Усе радянське здебільшого стало сприйматися як російське, а відповідно вороже. Головна причина – використання російською пропагандою в війні проти України, радянських символів та спекуляцій на спільному історичному минулому. В результаті на місце колись значимих та нав'язаних радянською пропагандою історичних постатей стали повертатися українські національні герої та символи. Зацитую деякі результати з того опитування. Одна з ключових змін в історичній пам'яті – переоцінка ставлення до Дня Перемоги 9 травня. Якщо до 22-го року це свято абсолютною більшістю 80% дорослого населення сприймалося як таке, що має значимий особистий символізм, то в 22-му році для значної частини опитаних воно перейшло в розряд пережитків минулого 36% або ж буденності 23%. Суттєво зросла підтримка визнання ОУН-УПА учасниками боротьби за державну незалежність України. 81% заявили, що підтримують, лише 10% проти. З 2010 року цей показник підтримки зріс у 4 рази, а з 2015 року вдвічі. Аналогічно тоді ж зафіксовано було стрімке зростання чи переоцінка і покращення сприйняття Івана Мазепи. В 22-му році 76% позитивно його оцінювали, а в 12-му лише 44%. Степана Бандери у 22-му році 74% стали позитивно оцінювати, коли 10 років перед тим лише 22% позитивно його оцінювали. Серед тих постатей є особистість, де покращення також відбулося, але не так стрімко, як, наприклад, в Бандери. Так? Симон Петлюра в 22-му році позитивно його сприймали 49%, ну, а в 12-му році 26%. Тобто
Ці результати 22-го року, але вони цілком зберігаються і сьогодні. Так? Тобто з цими показниками цілком корелюються, наприклад, результати, які отримали інститут минулого року за результатами соціологічного опитування, яке ми замовляли якраз по питаннях історії і національної пам'яті. Там також приблизно, там дещо були інші формулювання, але відсотки, які показують приблизно такі самі, рівень позитивного ставлення до тих діячів. Тому, якщо сьогодні окреслювати ті головні виклики, які стоять перед сферою національної пам'яті в Україні, то я би насправді виділив кілька таких напрямків. Перший – це насправді продовження прощання зі спадщиною, російською імперською спадщиною, який повинен полягати не лише в усуненні тих чи інших маркерів з публічного просторі, але загалом в переосмисленні історії України в європейському та світовому контексті. Друге, це надзвичайно важливе питання, це гідне збереження пам'яті про спротив російській агресії. І ще один напрям, який надзвичайно важливий і, можливо, ми його менш звертаємо увагу, це важливість розвитку критичного мислення як ключової здатності протистояти нав'язуваним історичним міфам та опиратись пропаганді. Переосмислення історії України – це і повернення нашого минулого в європейський і світовий контекст, і виключення орієнтації на імперську, радянську, російську традицію. Ось ця залежність від орієнтації на російську традицію, вона досі зберігається, так? Вона проявляється в тих усталених баченнях, усталених усвідомленнях, які присутні швидше на побутовому рівні, так? Бо до цього ми звикли. Так? Це сприймається як усталене. Питання подолання міфів, прощання з імперськими наративами не лише в публічному просторі, але, що й найважливіше, свідомості українців є питанням національної безпеки. І той процес переосмислення минулого, що набрав обертів в Україні після початку широкомасштабного вторгнення, є складовою нашого ментального спротиву агресору, який можемо назвати деокупацією минулого і розмінуванням пам'яті. Сьогодні цей процес ми називаємо, насправді в Україні широко починав використовуватися термін деколонізації, хоча насправді цей термін в Україні має особливе значення, не таке, як загалом, наприклад, для Індії чи Південної Африки, так? Тому що ми швидше говоримо про подолання отієї спадщини імперського минулого, колоніального минулого в гуманітарній сфері, аніж в інших сферах. Хоча насправді цей термін деколонізації, він знову ж таки увійшов в широкий вжиток фактично після широкомасштабного вторгнення. Ми про цю тему почали проговорювати з десь 18-19 років. Ми шляхом проведення експертних обговорень, круглих столів, і там під час тих круглих столів повсякчас ось цей закид, чули ми цей закид. Ну як це так? Про Україну можна говорити як про колонію. Так? Україна ж не в Африці, і взагалі Україна була одним з творців імперії і так далі, тому подібне. А сьогодні мені приємно навіть зустрічати
публікації чи статті тих учасників круглих столів, які в той час говорили про неможливість застосування цього терміну, а сьогодні вони активно працюють в темі колоніальних студій. Так? Тобто розвиток відбувається. Отож, що ж нам розуміти під процесом деколонізації? Першим, до чого звертається увага, це усунення з публічного простору маркерів імперськості та вищості старшого брата. І сьогодні, справді, минулого року був прийнятий Верховною Радою закон про заборону і засудження російської імперської політики та деколонізацію топонімії. Сьогодні на виконання цього закону, в принципі, відбувається активний процес перейменувань і топонімів, і усунення пам'ятників. Він, звичайно ж, як і будь-який процес в демократичному суспільстві, не може не відбуватися без дискусій і суперечок. Але знову ж таки ми бачимо, коли людям дуже важко буває виходити за межі того, що вони вважають своїм комфортом. От звикли до якоїсь назви, то що ж її міняти, так? Хоча, в принципі, закон є, закон прописує ті критерії, ті норми, які потрібно дотримуватися. Очевидно, що дискусії можливі і потрібні, але насправді оцей процес усунення назв, часто нав'язаних зовні, він відкриває можливість для відкриття пластів власної локальної місцевої історії і, в принципі, тим, ну, мені здається, вартує користуватися і, в принципі, ми можемо повертати в топонімічний простір ті назви, які є надзвичайно цікавими і хорошими, так? Тобто, наприклад, хоча дуже часто, ну, не часто, але є такі випадки, коли громади віддають перевагу, наприклад, новотворам, аніж поверненню історичної назви. Так, от на Харківщині є село, в якого, ну, дуже красива історична назва Нежурилівка, але громада от обрала назву Новотвір. Фактично, там Слобідське вони хотіли, на чомусь іншому зупинилися. Так, другий момент, який знову ж таки пов'язаний з перейменуваннями і дискусіями. Так, це дуже часто люди сприймають, що якщо постать визнана, що підпадає під обмеження, встановлені закону, це означає повна заборона цієї постаті. Так, що в жодному нормативному документі в Україні про це, хоча про це не йдеться. Так, усунення з публічного простору нав'язаних імперією маркерів своєї політичної, військової, культурної вищості аж ніяк не є запереченням тих чи інших культурних надбань. І прибирання з публічного простору топонімів чи пам'ятників на честь певних культурних діячів не означає зникнення їхнього культурного доробку, він залишається доступним. Тобто ось цей, от з цим у нас є якраз деяка проблема, щоб пояснити. Ми намагаємося все-таки, що ми, письменників, цінуємо їхню творчість, але коли ми визначаємо, чиїм іменем має бути названі вулиці, потрібно враховувати і інші аспекти діяльності, інші аспекти особистості. І коли людина є особленням чи закликала чи проявляла українофобію, то якось не виглядає недоречним присутність назв вулиць в українських містах на його честь.
В той же час деколонізація не може обмежуватись вулицями і пам'ятниками. Перед усіма нами є глибша справа переосмислити наше минуле, про що я вже один раз говорив. І головне у цьому необхідно попрощатись з московсько-центричними орієнтаціями в гуманітарній сфері, в тому числі в історії. Російською пропагандою свого часу були сформовані чіткі шаблони для розгляду історії України. Передусім, вона мала бути придатком російської історії. Історичні події в Україні мали дублювати російські процеси. Було так насправді чи не було, але обов'язково орієнтація на Росію. При цьому всі ці процеси в Україні мали бути менш масштабними, другорядними. Це стосувалося не лише історії, але і культури. Так, відповідно до шаблонів пропаганди, найважливішою в діяльності українських митців мала бути їхня дружба з російськими митцями і взорування на російські зразки. Тут такий, от в Києві на вулиці Рейтерській, є меморіальна дошка на будинку, де свого часу зустрічалися Лисенко із російським композитором, так, от вилетіло, Чайковським, вибачте. І на цій меморіальній дошці написано: у цьому будинку зустрілися видатний український композитор із геніальним російським композитором. Тобто, ну, от, показник, що українська історія все рівно має менше. І ось цей стереотип, який закладений, він десь ще присутній от в Україні, в публікаціях, він десь проявляється, і, очевидно, от, з тим стереотипом потрібно прощатися. Так, історія, тому, підсумовуючи ось цю частину про деколонізацію, хочу сказати, що історія українських земель значно багатогранніше, аніж нав'язувалося із Москви, і тому усунення з публічного простору символіки російської імперської політики відкриває можливість для громад відкрити сторінки власного минулого, повернути у пам'ять і публічний простір історичні назви чи увічнити імена тих, ким громади можуть і повинні по праву пишатися. Друга тема, яка сьогодні відкривається і про яку сьогодні дуже багато говорилося, це питання меморіалізації. Меморіалізації російсько-української війни. Тому що насправді мені видається, що саме от сьогоднішній спротив російській агресії і буде основою того, що називають національним міфом, так? Основою нашої державної громадянської ідентичності для майбутніх поколінь. Саме ось ця сторінка нашої історії і буде надалі тим консолідуючим чинником, довкола якого буде розвиватися наше суспільство. Коли ми говоримо про меморіалізацію сучасної війни, ми маємо справу сьогодні з багатьма різними ініціативами, з одного боку, з величезним запитом на увічнення пам'яті з боку родин, з боку громадськості, і водночас ми маємо і великі, і важкі виклики, на які потрібно враховувати. Ну, передусім, це очевидно, що ми сьогодні продовжуємо жити в стані війни, і ось воєнний стан на практиці часто унеможливлює нормальне функціонування багатьох важливих речей, в тому числі різних інституцій, які би фактично здійснювали і проводили цю політику меморіалізації. І, відповідно, знову ж таки, другий виклик, тісно з цим пов'язаний, це емоційність.
Сьогодні ми фактично нашою реакцією на ці події залишається в першу чергу це наші емоції. Так? Я вже говорив фразу, що будь-які дискурси розбиваються об людські сльози. І очевидно, що через кілька років чи через десятиліття ми по-іншому можемо оцінювати ті чи інші події, і, можливо, буде перегляд знову ж таки і підходів до меморіалізації. Наприклад, того, як змінюється, трансформується пам'ять про Другу світову війну в Британії, так, в Великій Британії, і про різні події, які глорифікувалися в свій час, сьогодні вже дещо інше підходи. І очевидно, що і в Україні далеко не всі ініціативи, які зараз на фоні емоції зароджуються, вони можуть витримати іспит часом. Ну, в питаннях меморіалізації дуже важлива оця відстань, коли можна спокійно осмислити, спокійно відрефлексувати уже без крайніх емоцій, але ми не маємо ні права, ні можливості та й доцільності цього робити, тому що насправді зберігати пам'ять потрібно вже і зараз. І ще одна велика виклик, з яким і ми зараз стикаємося, це великі втрати. Фактично культура вшанування в Україні сучасно почала зароджуватися з 2014 року, з початком вторгнення, але масштаби втрат тоді були значно менші. І не всі форми вшанування, які були сформовані в попередні роки, сьогодні чисто через великий масштаб втрат можуть бути продовжені. Так? Чи вони потребують зміни, але це знову ж таки зміни викликають різні емоції. Є такий приклад складний, він ще не вирішений. Не хочу називати це кейсом. Приклад є проект "Стіна пам'яті" в Києві, стіна пам'яті на стінах Михайлівського собору. І зараз там виникло таке питання, що там фактично ця стіна закінчується. Так? Кількість полеглих, кількість тих, які на цій стіні мають бути нанесені, значно більше, ніж там є місце. Але перенести кудись викликає величезні емоції в людей, які побоюються, що це місце пам'яті буде ліквідоване, так? І багато інших моментів. Другий момент, знову ж таки, через великі втрати, це питання найменування вулиць. Вже є історії непоодинокі, коли на одної вулиці загинули по кілька людей. Меморіальні дошки на школах. Да? Тобто ми зараз з Комітетом Верховної Ради з питань гуманітарної політики започаткували серію круглих столів, якраз де намагаємося знайти в процесі діалогу якісь шляхи до вирішення цих питань, хоча вносити зміни в ту практику, яка заснована на емоціях, просто неймовірно, і я щиро співчуваю органам місцевого самоврядування, яким доводиться приймати рішення, просто важкі рішення чисто з психологічного, емоційного сфери. Ще одна проблема, про яку б хотілося згадати, це недостатня обізнаність населення України в процесах меморіалізації комеморацій. Тому що ось ця насправді недостатня обізнаність дуже часто впливає на те, що ми підсвідомо
тягнемо ті стереотипи, які в нас закладалися ще в радянський час. Тобто, фактично, більшість населення знають тільки радянські підходи до меморіалізації. І десь в тій чи іншій мірі воно підсвідомо підтягуються ці підходи, ці стереотипи. І тому сьогодні ще дуже важливий справа – це виробити нову мову меморіалізації, нові підходи, нові практики. І цей процес, знову ж таки, він не може бути нав'язаний зверху, так? Тобто, щоб він не перетворювався на фанерні практики, про які там Денис зранку згадував. Але, відповідно, це, знову ж таки, тут потрібен діалог. Так, оскільки вже підганяють, так, тому давайте я ще одна тема, яка над якою, ну не тема, а напрям, який для Інституту національної пам'яті є важливим. Ще один напрям, і про який сьогодні, до речі, пані Урсула говорила, так? Це публічна історія чи популяризація української історії. І знову ж таки тут ми справді, ми завжди, і я починав з цього, що ми завжди фіксували, що в попередні періоди незалежності от відсутність достатньої популяризаторської роботи. Що насправді в Україні, звичайно, було мало, бідно, скромно з популяризаторською роботою, в якій би брали, справді, яка би популяризувала наукові результати досліджень. Так? Тобто якісь міфологічні речі, в нас видавалися книги, роботи, а от наукові популяризаторські речі були надзвичайно слабо розвинуті, але от справді і не завдяки державі, але в останні десятиліття це зацікавлення, по-перше, зросло зацікавлення історією України в суспільстві, по-друге, справді з'явилося достатньо багато різних цікавих історичних проєктів. Свого часу інститут своїм прикладом демонстрував і показував, що можливі різні форми подачі історичної інформації популярної. Ми свого часу розробляли настільну гру на історичну тематику «Українська революція», якраз для того, щоб продемонструвати, що такий формат подачі історії можливий, так, і ролики. Але насправді сьогодні є достатньо багато хороших, цікавих проєктів, важливих і потрібних, але все рівно є один, як на мене, проблема чи недолік, так, в цьому. Коло істориків, які можуть популярно розповідати доступно і на належному, в той же час на належному науковому рівні, не такий великий. Тому насправді, але нам насправді дуже важливо віддати історію історикам. Так, щоб про історію розповідали історики, а не політики, не хтось там любителі міфів, але щоб історики були тими моральними чи тими лідерами думок, до яких прислухаються якраз громадяни, ну і суспільство. Тому, в принципі, я всіх закликаю долучатися і поширювати історичні знання. Дякую за увагу.